Львівські студенти вирішили навести лад зі стихійним паркуванням. Зо два десятки молодих людей влаштували рейд, пройшлися центральними вулицями і кожному порушнику чіпляли на скло образливий стікер. Країна зміниться, далі видно на цих стікерах. Спонсоруємо суто ми їх, тобто ми нікому не підпорядковуємося. Клеїться воно дуже легко, але відирається воно надзвичайно важко. Пішоходи підтверджують, ходити містом через водіїв, які паркуються, де заманеться і як заманеться, не тільки незручно, а й небезпечно. Часто, що немає можливості перейти дорогу в принципі через те, що запарковано все. Або в багатьох випадках машини припарковані на тротуарі і дуже складно протиснутися між машиною і, деколи неможливо навіть протиснутися між машиною і будинком. Приходиться обходити через проїжджу частину. За годину рейду студенти промаркували зо три десятки автомобілів. Деякі водії агресивно сприйняли цю акцію. Перепало навіть журналістам. Ви стоїте на перехресті, так як ви сказали, 10-15 метрів. Де ви бачите 10-15 метрів від переходу? Попробуйте, при чому тут я? Що ти мене знімаєш? Ти не маєш права мене знімати. Але більшість кермувальників визнали свою провину, пояснюють, порушили правила, бо в місті практично немає вільних паркомісць. Підтримую, я не правий. Просто хотів дитину на ялинку завести, на хвилинку не було де поставити машини. За. Тільки парковки, боріться, щоб парковки були. Подивіться, що робиться. Бачите? Подивіться, що робиться. Всі ж під знаками стоять. Пішоходи хоч і схвалюють ініціативу студентів, але в успіх їхньої акції не вірять, а дехто навіть запропонував боротися з водіями-порушниками більш радикальними методами. Наші люди на то уваги не звертають. То я би, навіть не знаю, взяти хіба якийсь трактор, ті машини вигорнути, то друга справа. Студенти тим часом будуть стояти на своєму, вирішили проводити такі рейди щотижня в будні дні, коли у місті багато машин.